12:20 за Києвом. Ми продовжимо живий етер на четвертому телеканалі. І просто зараз коротко про головне. Домовилися уникати подвійного оподаткування. Міністерка фінансів Оксана Маркарова підписала протокол до угоди між урядами України та Сингапуру. Як повідомляє прес-служба Мінфіну, документ покликаний поліпшити співпрацю між двома державами. У Києві оголосили операцію перехоплення. Поліціянти шукають автівку, якою втекли нападники на народного депутата. Як повідомляють, інцидент стався у Гостомелі. Обранцеві забризкали обличчя сльозогінним газом, а одяг облили екскрементами. Особи постраждалого наразі не називають. Вимагали гроші за повернення заарештованого майна. У Чернігові на хабарі в $600 спіймали двох поліціянтів. Як повідомляє прес-центр СБУ, затримали керівника слідчого відділення поліції та його підлеглого. Наразі їм готують підозри. Партію цигарок сховали у вагоні з металопрокатом. На Волині викрили чергову контрабанду, яка прямувала до Польщі. Як повідомляє Державна фіскальна служба, всього вилучили понад 20 тисяч пачок. Вартість товару – понад півмільйона гривень. Про знахідку сповістили «Укрзалізницю» та відправника продукції. Мир на Донбасі запанує після виведення російського війська, вважає спеціальний представник Держдепу США у справах України Курт Волкер. За його словами, війна на Донбасі – це не внутрішній конфлікт, і окупація Росією територій відповідає її інтересам. Волкер нагадав, федерація залишається головним призвідником цього конфлікту. Вона керує військовими силами, розвідкою, економікою. Росія засилає розвідників та керує своїми ставлениками. Тому це аж ніяк не внутрішній конфлікт через сепаратизм, а федерація, яка все це робить. Думаю, правильне сприйняття і розуміння цього широкою громадськістю є надзвичайно важливим. Сьогодні зранку в Міністерстві оборони прозвітували, що від опівночі на сході тихо, а ось учора окупанти стріляли 12 разів, гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було поблизу Авдіївки, Павлополя, Пищевика, Опитного та Південного. Заяву спецпредставника США по Україні Курта Волкера, становище на Донбасі та інші важливі теми будемо обговорювати сьогодні з гостем нашої студії. Це Андрій Багінський, кандидат політичних наук. Пане Андрію, радий вас бачити. Добрий день. Як оцінювати цю заяву пана Волкера? Здавалося б, сказав абсолютно для нас зрозумілі речі. Але, як цікаво сказав, так, що мир на Донбасі запанує після виведення російського війська. Тобто, ну, фактично, це офіційна позиція Сполучених Штатів, яка свідчить про те, що Сполучені Штати визнають, що на Донбасі діє російське військо. Саме так. І виходить так, що з цієї позиції Сполучені Штати Америки визначають цей конфлікт як міжнародний. Тому що за ознакою міжнародні конфлікти відрізняються від неміжнародних саме тим, що зовнішня держава здійснює пряме керівництво над тими чи іншими військами. Тобто, якщо ми побачимо практику врегулювання, в тому числі конфліктів, наявність просто іноземної зброї чи навіть іноземних найманців – це не гарантія того, що такий конфлікт визнається міжнародний. Лише прямий контроль над керівництвом Збройних сил, які розташовані в межах конфлікту, може визнавати це. І, звичайно, це дуже важливо з огляду, наприклад, на те розслідування і попередні звіти, які сьогодні публікуються Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, де Україна також має можливість відстоювати свої позиції. Це важливо в контексті прийдешніх зустрічей Зеленського з Трампом, Нормандської четвірки. Тобто цією заявою Волкер всіляко показує, що, як вже таким штампом деяким прийнято говорити, ключі від миру знаходяться в Кремлі. Але тут теж можна сприймати цю тезу і критично, тому що ми розуміємо, що одразу після виведення військ, після розведення військ, навіть демілітаризації регіону, мир не настане. Тобто питання миру – це і глибокий комплекс соціально-економічних заходів, відшкодування збитків за нанесену шкоду економіці регіону. Це і відновлення прав людей. Недарма в нещодавній заяві кандидата на генерального прокурора пана Рябошапки прозвучала, зокрема, теза, що
Україна потребує сьогодні, в принципі, нової стратегії реінтеграції Донбасу. І це, зокрема, пов'язано з зведенням механізмів так званого перехідного правосуддя. Ось ми детальніше про цю стратегію ще поговоримо. Щодо теж заяв Волкера. І ви згадали, що перед зустрічю можливою, так, з Трампом, ще невідомо, коли вона відбудеться, але те, що вона відбудеться, так, це, ми розуміємо, питання часу. Яке це значення має? І, до речі, яке значення має статус цієї війни в нашій законодавчій площині? Пригадаємо, так, останніх кілька років, так, навіть в політичній площині точилися дискусії, як цей статус має бути у нас виписаний. Станом на сьогодні, у нас в законодавстві, як це називається? Це називається війна з Росією. Це що в нас? Ну, поки що у нас це збройний конфлікт. Тобто, оскільки воєнний стан не оголошений навіть фактично на згаданих територіях, ми не маємо справу з війною. І це проблематичне питання, тому що, знову ж таки, представники нової влади, вони наголошують на тому моменті, і справді це проблемний момент, що перші роки у зоні конфлікту ми мали антитерористичну операцію. Так. Це, зокрема, пов'язано з питанням ратифікації Україні того ж Римського статуту, який підписаний нашою країною, але не ратифікований нашим парламентом. З цієї точки зору, звичайно, є певний острах, тому що, підписуючись на цю юрисдикцію міжнародного законодавства, відповідно, є ймовірність, що не лише сторона окупантів, сепаратистів, терористів буде, може бути засуджена у злочинах, а навіть деякі українські військовослужбовці за умови порушення ними законодавства може бути притягнуті до тієї чи іншої міри відповідальності. Тому що в чому тут різниця? І чому, власне, проблема була в тому, що від початку не був оголошений воєнний стан, ну хоча в тому регіоні, де відбувається конфлікт. Справа в тому, як діє міжнародне законодавство в цих випадках. Тому що якщо ми Якщо б війна була оголошена в тій чи іншій формі на території України, тоді б діяли в першу чергу норми міжнародного гуманітарного права. А це не відбувається. Відповідно, виходить так, що за сьогоднішнім законодавством, враховуючи українське законодавство, фактично всю відповідальність, в тому числі за порушення прав людини, внесе формально, юридично саме українська держава. При тому, що ми, звичайно, розуміємо, що де-факто цю відповідальність має нести в першу чергу зовнішня сторона, зовнішній агресор. Тобто ось це до проблеми не лише унормування того, що відбувається. І були спроби, пам'ятаєте, і закон про деокупацію Донбасу, і, в принципі, ті законодавчі зміни з реінтеграції, певних планів реінтеграції територій. Але ось мені здається, що ключовий момент – це саме синхронізація зараз міжнародного права і синхронізація українського законодавства в цьому аспекті. Тому що, справді, це є і фактором міжнародних перемовин сьогодні з цього питання. Будемо про це говорити. Зараз долучимо до нашого спілкування Володимира Кушніренка, політолога-міжнародника. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Пане Володимире, як ви оцінюєте твердження Курта Волкера, що тільки виведення російського війська з Донбасу принесе мир на сході України? Ну, ось фактично Штати називають Росію учасником війни. Ось такі висловлювання, так, і такі позиції. Це свідчить про що? І яку вагу мають ось ці слова Курта Волкера? Ви знаєте, будь-які дії, з якими погоджуються дві сторони, дуже швидко можуть почати реалізовуватися чи актуалізуватися. А в даному випадку ця заява Курта Волкера, ну, який офіційно входить в нормандський формат, але ж де-факто визнається, що існує ще американська лінія домовленостей, напряму там Курт Волкер, не Курт Волкер, будь-який спецпредставник по Україні, який виконує певні розпорядження свого профільного відомства. Він заявляє ту річ, якою Російська Федерація не погоджується. Ми це знаємо, їх офіційну позицію. Тобто така заява з точки зору якихось швидких дій, тут я не бачу перспективи, але ж починається розмова. Тобто Сполучені Штати, якщо заявили в особі Курта Волкера таку позицію, ну, звичайно, це ми розуміємо, що це більш декларативний має характер, але ж вони розпочинають дискусію з приводу цього делікатного для Російської Федерації моменту. Ну і будемо спостерігати, що буде
обов'язково нота російської влади, яка скаже, що ці заяви Курта Волкера безпідставні і тому подібне. Тобто, якісь дієву сферу, це не піде напряму, але це воно спровокує певний новий якийсь віток обговорень, а може якихось дій. Може за цими заявами стоїть насправді певні домовленості, які йдуть там між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І те, який, знаєте, певний такий стимулятор для того, щоб прискорити певні домовленості. Угу. При цьому, тому що якщо інша сторона, знаєте, як це, ну, інша сторона не визнає, і вона, це не просто додатково, що вона з цим не погоджується, це базовий принцип, нас там немає. Немає російських військ на тій території. Це позиція Російської Федерації. Так, пане Володимире, ми ось в студії згадували про можливу зустріч Трампа і Володимира Зеленського. Так, питання часу, коли вона відбудеться. На вашу думку, ось питання якраз такі війни в Україні, як буде поставлено? Адже ми розуміємо, ось, до речі, напередодні згадували... Згадували те, що позиція Сполучених Штатів наступна. Мовляв, вони не проти, так, але графіки президентів досить щільні, і ця така дипломатична, якщо дипломатично розбиратися в дипломатичній цій мові, так, то значить, ще не скоро ця зустріч відбудеться. Ну, бажано, звичайно, що вона відбулася якомога скоріше, взагалі в ідеалі до вже створення кабінету міністрів. Чому? Насправді ці виїзди президента Зеленського, вони необхідні з точки зору от якраз створення певних таких персональних тунелів, да, між головою держави і головою держави. Це нормально, тому що до створення інфраструктури для прийняття будь-яких зовнішньополітичних рішень, а саме структурування парламенту, ну, початок роботи парламенту і кабінету міністрів, а саме конкретно Міністерство закордонних справ, то буде очільником і тому подібне, неможливо здійснювати, тому що певні домовленості треба, якщо буде підписання, імплементувати, повинна бути дискусія, це все зрозуміло. І поки що, як мога більше, треба Зеленському налагодити цих персональних зв'язків, сформувати, десь показати себе. Бо він, на відміну від попереднього президента, отут я не люблю це говорити, він там не досвідчений. В чомусь він набагато досвідченіший багатьох політиків з 20-літнім стажем. Але ж з точки зору своєї персоналії, тому що той же Порошенко давно був міністром закордонних справ, і неважливо, в негативному чи позитивному сенсі його він упізнаваний, а Зеленський ні. І тут вояж до Макрона, Данилюк там грав свою роль, тут Джемілєв з турецьким президентом. Це всі необхідні речі такі, які формують, тому що на рівні голів держав, як там не говорити, формальні речі, тому грають свою роль, тому що вони чином фокусують початок дискусії, вони роблять такі м'які акценти. Тобто це от дуже добре було, якщо б це здійснилося. Але ж, звичайно, є дуже багато факторів, які можуть цьому не дати. Ну, почули вас. Дякую. Дякую за коментар, пане Володимире. Володимир Кушніренко, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо стежити і за розвитком подій навколо затримання заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака. Моя колега, журналістка Альона Гулай, наразі перебуває біля ізолятора тимчасового утримання, що на Козугірному провулку 7 у Києві, і знає останні новини щодо арешту політика. Альона, вітаю тебе ще раз. Зараз я так розумію, що встановлюється зв'язок з Альоною, поки що вона нас не чує, але за лічені, я думаю, хвилини, а то й секунди, почуємо від неї подробиці. Щодо пана Гримчака, вже другий день, так, в інформаційному просторі вирує і кипить різні, так само, полярні думки у суспільстві. Як ви цю ситуацію оцінюєте? Тому що, ну, звичайно, тут можна з політичної точки зору оцінювати і, власне, з точки зору юридичної, так, і затримання, і якщо порушення відбулося закону, так, то відповідну процедуру. Прошу, будь ласка. Насправді, цікавим є і юридичний бік, і політичний бік цього затримання, тому що з юридичної точки зору цікава є стаття, за якою затримали Гримчака, це шахрайство. Так. І, власне, звичайно, там це кваліфікація важкого злочину, тобто пророкується, що за умови доведення вини затриманого йому, відповідно, може світити від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Тобто це важкий матеріальний злочин. І інша річ, що, відповідно, не була
оголошена стаття, наприклад, про зловживання впливом, інші такі більш антикорупційні статті. Тому що всі розуміють, що Демчак, ймовірно, гіпотетично міг скористатися не формальними зв'язками в цій справі, а не безпосередньо своїм становищем державного службовця, як заступника у справах Міністерства справ тимчасово окупованих територій. Ну і пан Тука наголошував неодноразово в коментарях, так, що він сподівається і переконаний, що ніби до цієї справи жодного стосунку немає якраз таки діяльність в міністерстві і самого міністерства. Давайте зараз послухаємо, які подробиці дізналася моя колега Альона Гулай. Альона, вітаю тебе ще раз. Отже, ти в етері. Чекаємо від тебе подробиць. Прошу. Владислава, вітаю. Продовжую перебувати під слідчим ізолятором. Вітаю, Владиславе, ще раз щось із зв'язочком нашим. Я продовжую залишатися під слідчим ізолятором на Косогірному провулку 7. От, власне, тут перебуває Юрій Гримчак, поки йому не вручать клопотання про обрання запобіжного заходу. От, власне, нещодавно спілкувалися з адвокатом Тетяною Матіш, і вона повідомила, була в неї телефонна розмова також нещодавно із прокурором, який має привести документ про обрання запобіжного заходу. Прокурор пообіцяв, що це має відбутися десь до 14-ї години. Тобто тут під слідчим ізолятором прибуде прокурор десь до 14-ї години, за його словами, як передала адвокатеса. І от, власне, ми вже тоді дізнаємося, де буде проходити судове засідання і де будуть обирати міру запобіжного заходу заступнику міністра тимчасово окупованих територій Юрію Гримчаку. От наразі він перебуває тут. Вчора йому вручили підозру. І знову ж таки, і адвокат досі також не має інформації про те, в якому суді буде відбуватися обрання запобіжного заходу. Попередньо була інформація, що це буде або Печерський суд, або Чернігівський суд. Чому Чернігівський? Тому що за реєстром досудових розслідувань цю справу мають передати саме чернігівським спецслужбовцям. От наразі мене, Владиславе, така інформація. Як тільки ми дізнаємося час, дату обрання запобіжного заходу Юрію Гримчаку, передам тобі. От і ще зазначу на сам кінець, що клопотання про обрання запобіжного заходу мають вручити сьогодні, адже, власне, от сам суд має відбутися не пізніше, ніж завтра, бо спливає оцей термін тимчасового утримання до 6 години 37 хвилини завтра, 17 серпня. Владислава, в мене така інформація, буду з тобою на зв'язку, поки передаю тобі слово. Альоно, дуже дякую за подробиці, чекатимемо на тебе більше інформації. Нагадаю нашим глядачам, моя колега, журналістка Альона Гулай була на зв'язку. Ну, я сподіваюся, що неодноразово з'явиться і так само повідомить найсвіжішу інформацію. Найсвіжіші новини. Ну, ось поки що станом на зараз маємо, що маємо. Чекаємо до 14-ї години. Щодо запобіжного заходу. Ну, тут зрозуміло, що сторона захисту якомога м'якше буде прохати, але, власне, на який запобіжний захід варто розраховувати з огляду і, власне, на статтю? Наскільки я розумію, це, скоріш за все, може бути ув'язнення, тобто перебування в тимчасовому слідчому ізоляторі. Хоча, наскільки я бачу, ця норма, ця стаття, вона також може передбачати домашній арешт. Mm-hmm. Тобто я не виключаю і такого способу запобіжного заходу, в тому числі, можливо, носіння браслета і таке інше. Але ось цікавий ще момент, це дотичність цієї справи, власне, реєстрація цієї справи в єдиному реєстрі, як такою, що пов'язана зі справою Чорновол у 2014 році. Напередодні ж пан Горбатюк пояснював, так, чому? Так, тобто, фактично, в ході одного слідства і однієї справи викрилися такі факти, які стосуються зовсім іншої справи, тобто справи відповідно цього зловживання Гримчака. Тобто... Але теж цікаво, а як ці факти викрилися? Ну, такий часовий проміжок, скільки напад на Чорновол був в якому? В 2013 році, якщо я не помиляюсь, так? А тут аж 19-й. Ну, зі слів пана Горбатюка може бути зрозуміло, що, ймовірно, відбувався якийсь допит свідка, чи відшуковувалась певна інформація, і ця інформація, як факт, сплила. Тобто, справді, тут зараз багато питань, ніж відповідь, тобто питань більше. Але так чи інакше, факт залишається фактом. Тобто всі слідчі дії щодо Гримчака, вони відбувалися саме за цією справою 2014 року, за цією реєстрацією. Давайте зараз послухаємо Тетяну Матіш, пряма мова. Так, колеги, всі готові? Всі готові. Можна починати?
будь ласка, секундочка. Зараз давайте, щоб всі підготувалися. Всі готові? Дати готові. Пані Тетяно, якась нова інформація була, скажіть, будь ласка. Ну, кілька хвилин тому мені зателефонував слідчий, сказав, що з них в черговий раз, то він обіцяв, що вони до двох будуть тут. Однак в них кілька хвилин назад все змінилося, і тепер мене запрошують і обіцяють їх вивезти на Борисоглібську. Тобто я зараз буду їхати на Борисоглібську, і там невідомо скільки чекати, коли привезуть Гримчака і Авдієнка туди на Борисоглібську. Там має бути вручення клопотання про обрання запобіжного. Це тільки вручення клопотання про обрання запобіжного заходу. Їх звідси привезуть туди. Туди. А чим пояснили таке рішення? Ну, я не питала такі, вони мені не зобов'язані пояснювати. Це їх право проводити таким чином слідчі дії. Скажіть, будь ласка, для глядачів дивіться, будь ласка, туди краще. Які наступні кроки будуть після вручення, просто за процедурою? За процедурою вони мають, після того, як ми розпишемося в отриманні клопотання, із зазначенням часу то дати, вони мають це клопотання з додатками відвести в суд. І після цього суд розподіливши між суддями клопотання, призначає вже суддя, на коли він буде розглядати це клопотання, сьогодні чи завтра. Що ви будете клопотати перед Фемідою? Ну, ще раз кажу, я буду клопотати про взагалі відсутність підстав для обрання запобіжного заходу, або якщо суд буде вважати, що є необхідність, обрати найбільш м'які, тобто особисте зобов'язання. А скільки часу це може відняти десь орієнтовно за процедурою? Ну, судове засідання такого характеру займає десь від півгодини до години. Мається на увазі весь шлях до судового засідання. Скільки ми можемо, скільки є часу у прокуратури для того, щоб тягнути час? Наприклад? Мінімум 3 години після вручення клопотання. Це мінімальний час, коли суд може розглядати клопотання. Тобто нам має бути надано 3 години для того, щоб ми підготувалися до судового засідання. А чи ви бачили Юрія після затримання? Зустрічалися з ним? Була якась відео? Вчора бачила. Яка була вчора інформація? От що він повідомив вам? Ну, він нічого не повідомляє, бо він взагалі не знає, що це за кримінальне провадження. Авдієнко також разом з ним тут перебуває? Так, вони обидва тут. Ну, вони не разом, бо заборонено ж їх разом тримати. Вони в різних камерах знаходяться, але вони обидва тут. А лише ви один адвокат, чи ще була інформація, ще один адвокат веде справу? Адвокатське об'єднання наше веде їх справу. На сьогоднішній день просто на час обрання запобіжного заходу буду я одна. А взагалі 2 адвоката, так. А хто інший? Мельник Дмитро. А скільки вам дали часу, щоб прибути до управління спецрозслідування? Сказали, їдьте пити каву. Тобто час конкретний невідомий, я певна? Невідомий. Як тільки, так відразу. І наостанок, підбити підсумок, в чому обвинувачують Юрія Гримчака? Його обвинувачують в тому, що він сидів і вчиняв якісь конклюдні дії. Тобто, можливо, кивав головою, а можливо, там моргав оком чи ногою якось там хитав, я не знаю. По цій статті, яку йому інкримінують, що йому може загрожувати? Ну, є санкція статті. Санкція статті передбачає від 5 до 12. Однак, давайте виходити з того, що йому може що загрожувати тільки в тому випадку, якщо буде встановлено і доведено в суді його вину. Про корупцію ми кажемо про загрозу. Про корупцію не йдеться. Це справа про шахрайство. 190 вона ніколи не відносилась. 191 це вже корупційна стаття. 190 це не корупційна стаття зовсім. Так, ось поспілкувалися колеги-журналісти з Тетяною Матіш, адвокаткою, максимально намагалися так випитати в неї інформацію, деяка і самі невідома, менше з тим, ту, якою володіє, поділилася. Як вам, до речі, пане Андрій? Ну, справді, інформації мінімум і логіка зрозуміла, тобто зараз очікується вручення клопотання про обрання міри запобіжного заходу, потім суд прийме відповідне рішення, і ми будемо далі спостерігати. Я думаю, що справа насправді ще й на осінь перенесеться, тому що дійсно багато запитань, і вже видно позицію захисту щодо того, що Гримчак жодним чином навіть не причетний, як ймовірно, до факту передачі грошей, що він просто, можливо, перебував десь там в фізичній присутності, але, як сказала адвокатеса, подавав деякі знаки, що
підморгував. Тобто на цьому, ймовірно, також адвокати будуть прагнути ось розсипати цю справу. Ну, позиція адвокатів і їхня аргументація зрозуміла. Але якщо говорити про позицію власне обвинувачення і ті, ну, поки що докази, та інформація, якою ми зараз володіємо, наскільки тут вона буде такою ґрунтовною і наскільки в суді матиме значення. Дуже просто багато експертів наголошують на тому, що і пригадують попередні справи, коли або там доказова база розвалювалася, так, або процедура затримання, ще інших слідчих дій була порушена. І саме це було з таким каменем спотикання. Ну, як мінімум, ми можемо зараз зафіксувати дві такі речі. Це, власне, передача грошей, і було нам продемонстровано відео з фактом того, що ці гроші були передані і вони демонструвалися, хоча адвокати заявляють, що в принципі це муляж, це деякі календарики. Можливо, це навіть не суть важливо, але цей момент ми побачили. А другий, можливо, навіть за першочерговості, перший принциповий момент, що, ймовірно, в цій справі є серйозні свідки. Зокрема, те товариство з обмеженою відповідальністю, гіпотетично, яке міг лобіювати Гремчак у прокуратурі, у відповідному касаційному суді цивільних справ. Тобто, якщо є такі хороші свідчення, звичайно, це може посилити позицію звинувачення. Ну і справді я згоден з вами, що ще дуже важливо, наскільки процесуально правильно проводяться всі нюанси слідчих дій. Тому що, ймовірно, що адвокати будуть чіплятися навіть за всілякі процедурні дрібнички в цій справі. Чому ж зараз ми чуємо лише Гремчак і Овдієнко? Ну, з огляду на те, що хтось передавав гроші, так, потім кудись і комусь їх мали передати. Ну, мало бути більше прізвищ, більше людей і на досить різних посадах. Є припущення, що Гремчак мав передати ці гроші далі. Навіть зараз в інформпросторі висувається припущення, що мова йшла про заступницю генерального прокурора, власне, самого генерального прокурора Луценка. І тут показова є реакція Луценка. Ми пам'ятаємо, що фактично в перші хвилини, навіть коли з'явилася інформація про затримання Гремчака, він відхрестився. На випередження, так? Майже на випередження дистанціювався. Ну, знаєте, ніби... Ні, ну, ніби він вже знав. Ніби знав, і... просто чекав, аби клікнути, щоб цей пост опублікувати. Саме так. Ну, і тут вже такий більш політичний бік справи, тому що змінюється, фактично вже змінилась владна команда. Юрій Віталійович представник попередній, і, звичайно, він розуміє, що зараз дуже частина, значна частина справ буде стосуватися попередньої владної команди. Звичайно, номер один сьогодні – це Петро Олексійович Порошенко з його вже 12 справами, де він ще ніяк не отримає статус відповідно людини, яка підозрюється, але є, як мінімум, там свідком, він викликається на відповідні слідчі дії. Але ж не Порошенком єдиним. Тобто і команда Зеленського, і, власне, суспільство певною мірою формує такий запит, що всі хочуть побачити конкретний логічний результат всіх цих дій правоохоронних органів. Тобто всі хочуть побачити посадки, всі хочуть побачити строки. І з цієї точки зору, звичайно, треба, ймовірно, показати ось такий спектр чиновників, які можуть притягатися до відповідальності. З цієї точки зору Гремчак – це такий собі чиновник середньої руки, який має значний політичний досвід. Пам'ятаємо, що він був і народним депутатом, так, і помічником народного депутата Луценка. І тут він ще є досить такою популярною людиною публічною. І ми пам'ятаємо його агітаційну підтримку президента Порошенка. Я думаю, що це теж зіграло свою роль, тому що, ну, в деяких ефірах Юрій Гремчак вів себе певним таким одіозним чином, провокаційно. І це теж могло певною мірою сформувати громадську думку проти нього. Я думаю, що всі ці фактори зважені, коли все ж таки, ну, ймовірно, могла відбуватися певна координація цієї справи у правоохоронних органів і, відповідно, політичного керівництва держави. Тому що пам'ятаємо, що операція відбувалася за
відповідної оперативної підтримки Служби безпеки України. У нас сьогодні її очолює все ж таки вже людина з Офісу Президента, персональна людина Президента Іван Баканов. Тобто тут цікавою, в принципі, ця конфігурація тих правоохоронних органів, які сьогодні здійснюють слідчі дії. Але погодьтеся, як би не завершилася так ця справа, все одно, ось з огляду на те, що ви сказали, так, про пана Баканова, вже вона буде асоціюватися з цією владою. Ну і фактично це така перша гучна справа. І в разі, якщо суд доведе і ухвалить рішення, що пан Гримчак, ну, скажімо, абсолютно не має до цієї справи жодного стосунку, то ось якраз ось ця тінь ще попередніх справ, які ми згадували, там і на Сірові, і про Дуб можна багато перелічувати, вона вже ця тінь впаде на цю владу. Абсолютно згоден. Причому не просто в абстрактному розумінні на цю владу, а конкретно на президента Зеленського, який фактично, ну, буквально за місяць матиме в руках всю повноту і законодавчої, і виконавчої влади. І тут є справді досить великий ризик. Якщо результату не буде досягнуто, то рейтинги Зеленського з цієї точки зору, а суспільство дуже сильно очікує все ж таки певних, хоча б, ну, націків на те, що може бути відновлена справедливість, що хтось з топ-чиновників буде покараний. З цієї точки зору Зеленський може досить сильно публічно постраждати. Угу. Якщо, власне, станеться так, що суд ухвалить рішення, що пан Гримчак і Авдієнко винні так у скоєнні цього злочину, який треба ще, звичайно, довести, то це свідчитиме про що? Про те, що почалося, ну, умовно кажучи, таке велике полювання? Це свідчитиме, да, що відповідно є тенденція, є логіка цих процесів. Mm-hmm. Тому що, ну, навряд чи будуть зупинатися на одному Гримчаку. Ми сьогодні бачимо загалом активізацію діяльності НАБУ, активізацію навіть того ж управління спеціалізованого Генеральної прокуратури. Ймовірно, правоохоронці, вони хочуть показати результат новому політичному керівництву, тому що, власне, і теза Зеленського вже звучала на зустрічах з ними, що покажіть суспільству результат, тоді, відповідно, вам буде висловлена і довіра. Ну, і ми пам'ятаємо, mm-hmm. що ці органи потребують і значного фінансування, так, в тому числі, яке затверджується в бюджеті, а знову ж таки, Зеленський контролює Раду і буде впливати на процеси бюджетування. Тобто, фактично, на сьогодні існування всіх цих багатьох антикорупційних правоохоронних органів залежить від того результату, який вони продемонструють. Андрію, давайте ще одну тему обговоримо. Третій день народження за ґратами. Сьогодні нацгвардійцю Віталію Маркову, якого засудили в Італії, виповнюється 30 років. Вся Україна чекає героя вдома. Побажали українцю якнайшвидшого повернення в Міністерстві внутрішніх справ. Відповідний допис з'явився на офіційній сторінці відомства у Фейсбуку. Італійський суд визнав винним Маркова 12 липня. Бійця батальйону імені Кульчицького затримали в аеропорту Болонії 2017-го. Туди він приїхав, щоб навідати матір. Покарали на 24 роки ув'язнення за нібито причетність до смерті на Донбасі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі та його російського перекладача Андрія Миронова. У травні 2014-го обидва загинули під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Україна заперечує причетність бійця. Так, тодішній заступник генпрокурора Євген Єнін зазначив, свідки можуть підтвердити невинуватість нацгвардійця. І додав, на озброєнні батальйону імені Кульчицького у 2014-му не було мінометів, з яких стріляли по журналістах. Коли був вирок, власне, Віталію, дуже активно так ця тема обговорювалася, і вона дійсно резонансна, тому що це вперше таке відбулося, що українського військового так засудили за кордоном. Зараз стан справ, ну, бачите, інформаційний привід, бодай, є поговорити. Ось ця ситуація станом на сьогодні, наскільки дійсно вона резонує і в нашому суспільстві, і так само, наскільки вона є показовою за кордоном? Вона резонує, звичайно, в нашому суспільстві, тому що люди бачать цьому значну несправедливість, тому що, звичайно, людина військовослужбовець, яка відстоювала наш суверенітет,
вона сприймається як така, що ну просто допустила помилку в цій ситуації. Це, до речі, до початку сьогоднішньої нашої з вами розмови, що враховуючи те, що у нас з самого початку 2014 року не був введений воєнний стан, де могли бути введені норми міжнародного гуманітарного права, відповідно, ті, хто беруть участь у воєнних діях, вони захищаються вже міжнародним правом. Тому відповідним чином військовослужбовець має право вчиняти певні насильницькі дії, тому що він може відновлювати суверенітет. Він захищений з огляду на право. Оскільки у нас відбувалася деяка правова лакуна в цьому плані, відповідно, зрештою, суд Італії засуджує нашого військовослужбовця за вбивство. Хоча, де-факто, за міжнародним гуманітарним правом він просто, насправді, виконував свій обов'язок. Так і те, що цікаво, так, про ось ці міномети на озброєнні, так, в батальйону Кульчицького в 2014 році вже не було мінометів, а звинувачують нібито за якраз такий мінометний обстріл. Давайте послухаємо ще одну думку. Волонтерка Діана Макарова з нами на зв'язку. Пані Діано, вітаємо вас. Доброго дня. Так, абсолютно правильно ви сказали, мінометів дійсно не було. І дійсно усі обвинувачення Віталія Марківа, вони смішні, облудні, просто, ну, скажімо, він просто з'явився в зручному місці. В незручному для себе, але в дуже зручному для Італії. Вочевидь, комусь потрібен був такий прецедент. І це дуже небезпечний прецедент. А з цим прецедентом що робити? І чи дійсно зараз відбуваються якісь конкретні зрушення, окрім, звичайно, обговорення цієї теми, так, і, можливо, моделей, так, дії і суспільства, і влади в цій справі? Так, склалось враження, що 2 роки взагалі майже нічого не робилось. Ну так, дещо там робилось на рівні МВС, але загалом ні. А після оцього жахливого вироку, 24 роки, при тому, що жодне обвинувачення не підтвердилось, здається, Україна нарешті зрозуміла, що ця справа прецедентна, що в небезпеці не лише Марків, а і інші захисники України, які можуть поїхати за кордоном і можуть попасти в таку ж саму ситуацію. Тому Україна дуже сильно заворушилась. Зараз заворушились правозахисники, зараз заворушились адвокатські групи. Зараз уже справа Марківа розглядається на рівні президента уперше за 2 роки. Але як би там не було, ну зараз ми чекаємо апеляційного суду, як би там не було, цього суду нам чекати, мабуть, більше року. Тобто більше року Марків буде сидіти знову в тюрмі. Да, потім, якщо не вийде з цим апеляційним судом Італії, тоді вже будуть звертатись в ЄСПЧ, в Європейський суд захисту прав людини. От, на цей суд більше надій. Тобто зараз по Марківу працюють і роблять. Дуже багато робить, власне, українська спільнота. Ім'я Марківа стало абсолютно відомим в Україні. Зараз записують ролики, зараз записують, ну, роблять якісь фотографії, там, Фрі Марків, Я Марків. Все це потрібно робити. Все це потрібно робити от чому. Не лише тому, що ми не лишаємо своїх в біді, да, не лише тому, що ми повинні боротися за кожного нашого солдата, бійця, старшого сержанта Марківа, а і тому, що на його місці може будь-якої миті опинитись будь-який боєць, будь-який командир, будь-який волонтер. Тобто ми вже повинні дуже сильно реагувати на оцей жахливий прецедент. Світ нам показав, що до нашої війни ставляться досить неоднозначно. Пані Діано, ось ви наголосили, що якраз таки суспільство, і в особі волонтерів, громадських організацій, діячів, так, активне. А ось позиція зараз влади. І також ви зазначили, що ось вперше за 2 роки, так, це нібито на особистому контролі президента. Але особистий контроль – це зрозуміло. Така декларування щодо важливості цієї справи теж зрозуміло. А ось в практичній площині конкретна робота від влади зараз яка є і якою має бути, на вашу думку? В практичній площині нарешті включилась дипломатія. Адже сам Клімкін, здається, представник Віталії, зізнався, що 2 роки майже нічого не робили, бо чекали на вирок суду. А зараз вже якось дипломатія почала працювати. Бо, ну, звичайно, давайте будемо чесними, справа Марківа – це справа в першу чергу дипломатів. Угу.
Почули вас. Дякую вам за коментар. Нагадаю, волонтерка Діана Макарова була з нами на зв'язку. Андрію, залишається менше хвилинки у нас, щоб резюмувати ось і почули, до речі, від Діани стан справ. Прошу, будь ласка. Насправді, і на жаль, такого публічного лобізму і висловлення наших побажань і нашої патріотичної позиції цього недостатньо, щоб вирішувати юридичні суперечки. І я теж бачу великий ризик в тому, що може відбутися після цієї справи каскад таких справ. І тут держава має здійснити не лише дипломатичні заходи, а можливо законодавчо і нормотворчо, в тому числі з точки зору того ж міжнародного права, забезпечувати статус всіх тих наших військовослужбовців, які боронили Україну всі останні 5 років. Андрію, дякую за участь в етері, дякую за аналіз подій. Нагадаю нашим глядачам, Андрій Богінський, кандидат політичних наук, був гостем цієї етерної години. За лічені секунди новини на четвертому, а вже незабаром зустрічайте у цій студії мою колегу Наталку Сопіт. До зустрічі.